Алкозалежних збираються лікувати у цих лікарнях примусово. Принаймні, такий законопроект зареєстрували у парламенті. Свою пропозицію автори документу обґрунтували тим, що спиртне спричиняє психічні захворювання. Примусове лікування – забута радянська практика чи єдиний спосіб вирішення проблеми алкоголізму? Відповідь на питання у наступному сюжеті. Алкоголь – спонсор вбивств. Кожен третій злочин в Україні скоють під дією оковитої. Міліцейські звіти жахають. П'яний безробітний зарізав кохану. Алкозалежний прострелив груди водієві. П'яна пенсіонерка зарубала чоловіка, теж пияку, сокирою і закопала у дворі. Ця подія трапилася минулого тижня у Верхньодніпровську. Армію пияк щорічно поповнюють близько 100 тисяч українців. А вулиці міста заповнюються наливайками, де тверезості завжди дають рішучу відсіч. Печінко роз'їдає, дешевий алкоголь, хтось скаже, а де ж тут гуманізм, а люди хворіють на алкоголізм. Зараз примусити пияк стати в'язнями тверезості можна лише в одному випадку. В случае, если человек совершил преступление, это преступление было связано с его измененным состоянием или опьянением, и тогда уже суд решает и определяет ему еще и принудительное лечение. Сергій вже втретє добровільно лікується в обласному наркологічному диспансері. Пить начинали з 14 лет, наверное, как и все, как большинство. А плотно, когда появились деньги, лет 25, вот считайте, 13 лет. Убавьте оттуда 2 года ремиссии. То есть плотно спиртное я употребляю 10 лет. Спочатку чоловіку вдавалося вийти із запою самостійно, потім Сергій кодувався, проходив реабілітацію у Москві. Далі були 3 реанімації. Алкоголік – це коли ти спиртном либо думаєш, як випити, либо думаєш о том, як не випити. Тобто воно в голові знаходиться постійно. Я вже став хімічно залежним чоловіком. Я вже залежний від цього вещества. Страждають від оковитої і родичі пияк. В обласному наркологічному диспансері є анонімна група тих, чиї близькі потонули у горілці. Після пережитого жаху родичі пияк кажуть, що примусове лікування алкозалежних необхідне. Когда активно употребляющий алкоголик представляет опасность для своей семьи и для общества, его, естественно, можно и нужно было бы изолировать на какое-то время, там, где он получит профессиональную медицинскую помощь. Я на это смотрю очень положительно, потому что нас не хватит скорости уже тюрем. Тому що алкоголь і наркотики – це таке бідство. У радянські часи бастіонами боротьби з нетверезістю були лікувально-трудові профілакторії. Граждане, алкоголіки, хулігани, тунеядці, хто хоче сьогодні поработати? А? Зараз же навіть кількість місць у наркодиспансерах скорочують. Хоч наркологи не приховують, що примусове лікування малоефективне. Та все ж воно має бути. Чи стане держава примушувати алкоголіків робити перший крок до тверезості, поки невідомо. Верховна Рада заблокована і документ, який може звільнити родини пияк із щоденного пекла, розглянуть ще не скоро. Ольга Родіна, Сергій Кочет, деталі.